На календарі 3 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 13 хвилин, захід о 19 годині 28 хвилин. Тривалість дня 13 годин 15 хвилин. Місяць у близнюках, йде 21-ша місячна доба. Сьогодні імени відзначають Геннадій, Купріян. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, у доброго хазяїна восени й соломина не пропаде. Ластівка весну починає, а осінь покидає. А ось якою буде погода 3 вересня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 34%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 27-34 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-35 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 32 градуси тепла була зафіксована у 1985 році, а мінімальна 8,5 градусів тепла у 1997 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 3 вересня? Овни. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. У першій половині дня агресивність у відносинах з оточуючими, самовпевненість можуть викликати протест з боку близьких та родичів. Слід розумно підходити до кожної проблеми та шукати компроміс. Тельці. Планети сприятливо налаштовані щодо вашого добробуту і здоров'я, і це потрібно використовувати. Ви повинні розумно підходити до кожної проблеми та шукати конструктивні рішення. Планомірна діяльність призведе до невеликих, але перспективних змін. Близнюки. Сьогодні настав якраз той самий час, коли варто почати роботу над здійсненням давнього проєкту. Він принесе можливість нового джерела заробітку. Планети сприятливо налаштовані щодо вашого добробуту, і це потрібно використовувати. Раки. Можливо, що великі і малі зміни, що відбуваються з вами в цей період, стануть для вас випробуванням власних сил. Ви чітко побачите свої переваги і недоліки. Не виключено, що сьогодні вам доведеться відправитися в ділову поїздку або подумати про розширення власного підприємства. Леви. Сьогодні не слід ризикувати, пускатися в авантюрні пригоди та виділятися з оточення. Широке спілкування може мати негативні наслідки. Скоротіть контакти до мінімуму. Вірогідні проблеми, які потребують відходу від основних життєвих принципів. Діви. Амбіційність та агресивність у відносинах з оточуючими, бажання очолювати, можуть натрапити на нерозуміння і викличуть протест з боку близьких або родичів. Слід розумно підходити до кожної проблеми та шукати конструктивні рішення. Терези. Несприятливий день, особливо для жінок-терезів. Ймовірна невдала покупка або погіршення самопочуття. Для чоловіків-терезів велика ймовірність нового знайомства або несподіваних романтичних пригод, які можуть принести тільки зайві турботи та хвилювання. Скорпіони. Подвійний суперечливий день. Сьогодні небажана активна діяльність. Вам краще зупинитися і подумати, чи правильні ваші дії. Ваша пам'ять відтворить яскраві картинки минулого, а уява може малювати досить похмурі перспективи. Рекомендується зустріч з найближчими людьми. Стрільці. Сьогодні планети сприятливо налаштовані щодо вашого особистого життя, і це потрібно використовувати. Ваша цілеспрямованість, темпераментність і емоційність приведе до перспективних змін у відносинах із давнім партнером або до нового знайомства. Козероги. Переконаність у своїй правоті може привести до успіху в будь-якій справі. Закріпіться на досягнутих позиціях і не засягайте на більше, інакше ваше бажання очолювати самовпевненість можуть викликати протест з боку близьких та родичів. Водолії. День несе несподівані повороти, тому не приймайте ніяких важливих рішень. У спілкуванні зі старшими родичами зберігайте спокій, уникайте суперечок, які можуть привести до принципового протистояння. Риби. Цей день може пройти під знаком захисту своїх інтересів. Багато представників риб можуть відчувати ускладнення з партнерами. Буде потрібно уважно стежити за виконанням угод, поводитися мудро і тактовно. При виконанні цих умов день може бути благополучним.
І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!